Шараут всім флексерам і треперам, з вами Swag, який міністр флексу, ви на каналі Trap.ua. І сьогоднішній випуск присвячен. Шараут всім флексерам і треперам, сьогодні ми поговоримо про Young Thug'а та ту банду, той вуличний генг, який він створив. Та що приховує його лейбл YSL? Перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go! YSL, на якому окрім Тага є ще Гана, Ліл Гарріт і покійний Ліл Кід. Також порозмірковуємо про таємниче вбивство Ліл Кіда. Я вам розповім все, що я знаю по цій справі, Ріко, в якій більше ніж 88 сторінок обвинувачення. Let's get it, let's go! Джефрі Ламар Вільямс, 1991 року народження, більш відомий як Young Thug, американський репер із Атланти. Young Thug – один із небагатьох трушних вуличних хастлерів, який досяг великого успіху. Він почав з самого низу і зараз на вершині реп-гри. Він випускав інді-мікстейпи, був підписаний на лейбл Gucci Mane на Ten 17 і випустив Ten 17 Thug мікстейп на цьому лейблі. Також прикував до себе увагу фанів і критиків. У 2014 році він був підписаний на лейбл Birdman Cash Money та разом з Rich Homie Quaneon буквально увірвався в реп-гру Rich Gang, Rich Boy. Уже в 2014 році Тагер з'явився на обкладинці журналу Fader. Цього ж року вийшов його перший бенгер, трек під назвою Stoner. Також на початку своєї кар'єри Young Thug подавали як конкурента Lil Wayne'у. І свої мікстейпи на лейблі Cash Money він називав Barter. Young Thug має дійсно унікальний стиль та голос, який неможливо ні з ким сплутати. У 2015 році Thugger з'явився на альбомі Kanye West та Life of Pablo, а також атакував музичні чарти своїми мікстейпами із серії Slime Season. Артистичний та ексцентричний вокал Young Thug припав до смаку багатьом цінителям нової школи хіп-хопу. Разом з тим, Thug мав часто проблеми з наркотиками та незаконним зберіганням зброї. У 2019 році вийшов його перший альбом So Much Fun, а у 2021-му вийшов його альбом Punk. Також Young Thug приклав руку до хіта Дональда Гловера This is America, де було безліч диких едлібів від Young Thug, 21 Savage, Quavo та Rage Rimmer. У Young Thug'а багато хітових треків з Gunna, Lil Baby, Gucci Mane'ом, T.I., Future, Metro Boomin, 21 Savage, Kanye West'ом, Usher'ом, Weekend'ом, A$AP Rocky, Calvin'ом Harris'ом, Pharrell'ом, Migos та Travis Scott'ом. Я просто зробив цей неймдропінг, щоб ви зрозуміли, якої величини зірка Young Thug'а. Let's go! Мої улюблені треки – Pick Up The Phone, Stoner, Digits, Hot London і Lifestyle. Особисто я вважаю, що трек Rich Gang Lifestyle, де Thug на пару з Rich Homie Quaneon просто задають нереальну планку стиля і дав поштовх їх кар'єрі. До речі, саме в цьому треку Thugger читає «Ти не знаєш, через що я пройшов». Що мені довелося пройти, щоб жити цим життям, цим лайфстайлом? Неможливо втекти від цього дна та вуличного хаслу. Треп із бенду, який ми заслужили. Схоже, що після того, як Thugger'а арештували, цей трек буде грати абсолютно іншими барвами. До речі, у річ Homie Quaneon і Thugger'а записано більше 100 треків разом, але які ми навряд чи коли-небудь почуємо. Повернемося до ситуації з ув'язненням Young Thug'а. Разом з Thugger'ом потрапили до в'язниці Gunna, про якого я нещодавно розповідав, а також велика кількість учасників лейблу YSL та афілійованими з ними людьми. Є інформація, що за Young Thug'ом федерали слідкували ще з 2013 року, як читав 2 Chainz в одному з треків Feds Watching. Gunna інкримінує торгівлю марихуаною та амфетаміном та пропагування вуличних банд, незаконного хасла у своїх треках та відео. Що цікаво у цьому кейсі, це те, що поліція та суд буде використовувати слова із їх треків проти них самих. Ось такий self-snitching виходить. Також у сторони обвинувачення є доступ до переписок усіх учасників лейблу YSL. Розповім вам трошки про закон Ріко. Закон Ріко – це надзвичайно жорсткий закон, і довести свою непричетність при обвинуваченні по закону Ріко просто неможливо. Він створений у 1970 році і встановлює більшу відповідальність за легалізацію незаконно зароблених активів, а також переслідує не окремих людей, а цілі злочинні картелі та організації.
За допомогою закону Ріко вдалося розібратись з американською мафією та членами їх сімей. 10 січня 2015 року Янг так замовив свого опа, якого вбили біля барбершопу, Джонована Томаса Джуніора. Через два тижні він написав пост в інстаграмі, в якому розкритикував фейк-генгста, які зливають своїх хоміс в залі суда. Також він сказав, що стукачі мають померти. Дай, Снічіс. Цікаво, чим закінчиться справа YSL і чи хтось з оточення Янг Тага заговорить. На даний момент йому загрожує довічне ув'язнення – for life. Наразі суд заборонив внесення застави виконавців, пресує та сторона обвинувачення тисне на них як може. Поліція Атланти також висунула на Янг Таг додаткові звинувачення після рейду 9 травня в його будинок у Бакхеді, штат Джорджія. Про це свідчать записи в'язниці округу Фултон. Ці звинувачення включають зберігання марихуани з метою розповсюдження, володіння контрольованою речовиною з наміром розповсюдження, володіння обрізною рушницею, обрізною гвинтівкою, небезпечною зброєю або глушником, а також кількома іншими пунктами, пов'язаними з діяльністю банд. Gang shit, homie. Молодий бандит ніс на плечах вагу Атланти, але тепер це може його розчавити. Володаря премії Греммі також звинувачують в тому, що він орендував седан Infiniti Q50 2014 року випуску, який пізніше використовувався для вбивства члена суперницької банди Донована Томаса Молодшого 10 січня 2015 року. У лютому 2022 року двоє учасників банди YSL попросили Young Thug дозволу зробити другу спробу вбивства репера із Атланти YFN Lucci, поки він був ув'язнений у в'язниці округу Фултон в очікуванні суду за вбивство. За даними журналу Complex, Lucci завдали ножові поранення у той час, коли він знаходився у в'язниці. Як стверджують прокурори, напад був здійснений соратниками YSL. Янг Таг і Гана почали з вулиці. Гана знає дійсно багато про справи Янг Тага. Більшість обвинувачень датуються тими роками, коли він ще не став суперзіркою. Шанси, що Янг Таг, Гана та інші вийдуть із залу суда, просто мізерні. Ходять чутки, що Янг Таг вбив підписанта свого лейбла YSL Lil Kida. Ніхто не розкриває подробиць його смерті. Інші кажуть, що його прикінчив Янг Таг. Ось такі от справи, справжній gang shit. Я буду слідкувати за цією ситуацією і після завершення зроблю ще одне відео. З вами був Swaggy, який міністр флексу, ви на каналі Trap.ua. Що я можу сказати? Це след, пацанчики. Free Young Thug, free Gunna, free YSL.